Днями у навчальному центрі військово-морських сил України курсанти склали присягу. Слова урочистої клятви, що лунають з вуст кожного, супроводжуватимуть відтепер цих молодих захисників все життя. В них закарбовано вірність українському народу, мужність і честь. Сьогодні ми курсанти навчального центру військово-морських сил Збройних сил України. Складаємо присягу на вірність Україні. Готові боронити незалежність та територіальну цілісність держави. Цю присягу ми з гордістю складаємо на очах наших командирів, які навчили нас міцно тримати зброю в руках, цінувати військове братерство та дружбу. Присягу склали військовослужбовці, що представляють майже всю географію України, що вкотре доводить, що Схід і Захід, Північ і Південь разом боронитимуть свою землю від непроханих зайд, аби Україна квітла і розвивалась, міцніла і жила спокійним життям. Начальник навчального центру наголосив, що в розвитку Збройних сил України та в зірцевому прикладі старших бойових побратимів – запорука безпеки нашої країни. Служу українському народу. Слухаю. Аби протистояти ворогу, в єдиному строю українського війська стоять як чоловіки, так і жінки. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Після проведеної підготовки та випуску з навчального центру курсанти стають до строю у частини корабельного складу, берегових підрозділів та морської авіації, зокрема.